Вітаю, 19:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Сергій Барашевський, сурдопереклад Олена Чернишова. І далі у нашому випуску дивіться про таке. Львівські підприємці пікетували проти заборони продажу алкоголю у кіосках. Нас чіпає тим, що ми лишаємося без роботи. Наші діти без хліба. Ну, і це є безпорядок. Після смерті собаки, хворого на сказ, у місті зібрали комісію з питань надзвичайних ситуацій. Потрібно знайти господарів, власників тварини, яка поступила до нашого міста, для того, щоб виявити, де є джерело надходження сказу. Лікарям Жидачівської районної лікарні, яких підозрюють у смерті 12-річного хлопчика, суд обрав запобіжний захід. Строком на 2 місяці, тобто до 13 липня 2019 року включно. Біля Львівського адміністративного суду, що на вулиці Чоловського, відбулася акція протесту підприємців Львова проти заборони продажу алкоголю у кіосках. Організатором акції є громадська організація «Я львів'янин». За словами поліцейського Мар'яна Кузяка, на акції було близько 400 людей. Співорганізатор акції Ігор Микуш розповів, що таким чином підприємці хочуть привернути увагу до проблеми обмеження їхніх прав. Нагадаю, у квітні міська рада прийняла ухвалу, яка забороняє продаж алкоголю у тимчасових спорудах. Наша мета – відновлення справедливості. Ми не виступаємо за продаж алкоголю, як твердить міська рада. Ми виступаємо за рівні умови для всіх підприємців, для великих і для маленьких. Ми проти лобіювання великого бізнесу. Всі сплачують податки, у всіх наймані працівники, але це відноситься на другорядний план. Нас обурює несправедливість. Через несправедливість ми прийшли. Якщо б це рішення було б для всіх, ми б змовчали і ми б дотримали його. Але не можна робити білих і чорних. Ось що говорять учасники акції, з якими поспілкувалися кореспонденти ЮА Львів. Нас чіпає тим, що ми лише лишаємося без роботи, наші діти без хліба. І це є безпорядок. Нас утискають з усіх сторін. Сьогодні вони заборонили продаж алкоголю, завтра вони заборонять продаж продуктів або закриють, взагалі приберуть ці мафи. Директорка міського департаменту економічного розвитку Ірина Кулинич каже, що у Львові понад 200 тимчасових споруд, які продають алкоголь. Це близько 14% від загальної кількості малих тимчасових споруд у Львові. Нікого ми не збираємося штрафувати, тобто депутатський корпус прийняв рішення, що якщо підприємці не дослухаються і не заберуть спиртних напоїв з прилавків, тоді ми будемо вилучати ту тимчасову споруду з перспективної схеми, відповідно, вона може бути демонтована. Це є той один з небагатьох методів, які можуть насправді спонукати населення до здорового способу життя. Виходячи з місту і тексту ухвали, Львівська міська рада як орган місцевого самоврядування абсолютно в межах своєї компетенції посилається на чинні закони України щодо меж продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв. Ось що каже про цю ухвалу міської ради економіст Віктор Борщевський. У даному разі йдеться питання про порушення правил здорової конкуренції. І зразу, як мене, як економіста, виникає така підозра, що це робиться свідомо для того, щоб усунути частину конкурентів і створити пільгові умови для тих підприємців, які можуть конкурувати в даному разі набагато простіше. Якщо підприємець отримує дозвіл на торгівлю, там вкладає якісь інвестиції, і він передбачає у своєму бізнес-плані, що він буде вести такі види діяльності, місто йому це дозволило, то він не може потім позбавляти заднім числом такому, або передумавши підприємців цих прав. Також сьогодні у Львівському адміністративному суді розглянули позов про скасування ухвали міської ради, яка забороняє продаж алкоголю у тимчасових спорудах. За даними офіційного сайту Львівського адміністративного суду, засідання перенесли на 21 травня цього року. Ірина Ферен, Анатолій Кірячук, ЮА Львів. Сьогодні на вулиці Дудаєва, 2, де розташований консульський відділ італійського посольства, утворилась черга. Як розповіли люди, які стояли у черзі, вони чекають на підтвердження документів, які дозволяють отримувати італійську пенсію в Україні. Також вони розповіли, що така можливість є лише 2 дні – сьогодні та завтра. Нагадаю, консульський відділ італійського посольства у Львові обслуговує 4 області Західної України.
З Італії розрахувалися з Італією. Для того, щоб підтвердити, що вони пенсію висилають людині живій, ми повинні підтвердити, приїжджає, ми повинні би були їхати в Київ, посольство італійське, і там відмічатися. Нам роблять ласку, приїжджають сюди. Так як збирають тут із трьох областей людей, навіть чотирьох областей, виходить дуже багато людей. Я повинна сюди явитися з 2 до 5, щоб мені підтвердили, що я ще жива. І я приходжу, вона мені подзвонила, слухай, там стільки людей, там 400 чоловік, ну і я через 15 хвилин прийшла, бо я тут по зеленій живу. І бачите, скільки людей, що робиться. Коридор, вийди людям! До консульського відділу о пів на 11 годину ранку двічі викликали наряди поліції через те, що люди виходили на дорогу і заважали проїзду автомобілів. Працівники консульського відділу італійського посольства коментувати ситуацію відмовились. На місці було значне скупчення людей, близько 200 чоловік. Значить, було повідомлення, що люди виходять на проїжджу частину, до них відбувається конфлікт. На місці було пробувано наступну роботу, огороджувальною стрічкою, з людьми проведено декілька профілактичних бесід. Завтра, 15 травня, шахтарі Львівщини протестуватимуть у Києві. Про це повідомив голова Львівської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості України Олег Турчин. На мітинг планують вийти о 8 годині ранку до будівлі Міністерства вугільної промисловості. Причина – затримка заробітної плати. За словами Олега Турчина, гірнякам виплатили 38% зарплатні за березень, за квітень не виплатили нічого. Також Олег Турчин повідомив, що на підприємствах немає відвантаження вугілля, воно залишається на складах. У Львові відбулось засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Збирали його через випадок захворювання на СКАЗ собаки 21 квітня. Представники комунального підприємства ЛЕФ разом із представниками міського управління здоров'я та фахівцями Держпродспоживслужби обговорили ситуацію, що склалась. Протокол рішення поки не затвердили, які заходи вживатимуть, буде відомо згодом. Одна із пропозицій – закрити комунальні підприємство «Лев» на карантин на 2 місяці. Також шукають власників хворого собаки. А господарів інших собак у місті закликають вакцинувати своїх тварин. Територія комунального підприємства «Лев» закрита для відвідувачів. Сюди не можна ані приносити тварин, ані їх звідси забирати. А на дверях табличка – карантин до 15 травня. Карантин оголосили у суботу. Напередодні працівники комунального підприємства «Лев» побачили в одного собаки симптоми, схожі на сказ. Піну з рота та агресивну поведінку, повідомила директорка комунального підприємства «Лев» Оксана Кошак. Тоді собаку вирішили евтаназувати, тобто приспати. Після експертизи діагноз сказ підтвердився. Можливість передавати це захворювання є лише у 10 днів до часу смерті тварини. Відповідно, тварина була у нас. Безпека для мешканців забезпечена. Зараз важливо, щоб ті тварини, які є на підприємстві, звісно, вони не контактували з цим собакою, але також в цілях безпеки переконатися, що все гаразд, перетримавши їх у нас під наглядом протягом 60 днів. Потрібно знайти господарів, власників тварини, яка поступила до нашого міста, для того, щоб виявити, де є джерело надходження сказу. Хворого на сказ собаку 21 квітня знайшли працівники домівки врятованих тварин у парку знесіння. Тварина була захована у сумку. Собаку знайшли у нас біля озера, в парку. Дівчата принесли її нам. Ми відмовилися її прийняти через те, що у нас ентерит, собаче захворювання. Я одразу позвонив на ЛКП. ЛКП приїхало, буквально 15 хвилин собаку забрали. Нас закрили в суботу, тобто продезінфікували цілу територію. Попросили закритись на карантин, тобто щоб люди не розносили, якщо там насправді є ця хвороба. Тобто, ну, сьогодні вже ми мали відкриватися, але ми забезпечуємо, тобто, людей, тобто безпеку людей, безпеку нас. Саме перше, це безпеку ще й тварин, які в нас проживають.
Сьогодні вранці через цей випадок у міській раді зібрали засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Начальник міської державної лікарні ветеринарної медицини Орест Крук розповідає, продезінфікували усі місця, де був собака. Також провакцинували 32 тварин у парку знесіння та в комунальному підприємстві «Лев». Вакцинувалися також працівники цих підприємств. Нам тепер треба зробити вакцинацію всіх тварин, м'ясоїдних собак та котів в 5-кілометровій зоні від вогнища захворювання. Ця 5-кілометрова зона практично включає більшу частину Львова і декілька навколишніх сіл. Також буде узгоджено місця, де буде розміщені точки вакцинації тварин. Безкоштовна вакцинація буде проводитися. Начальниця відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Уляна Гуменна розповідає. Востаннє випадок захворювання на сказ фіксували 2007 року. На даний час це є одне з таких, воно входить в п'ятірку самих небезпечних інфекційних захворювань, спільних для людини та тварини. Передається через слину, тобто навіть маленькі подряпини, маленький контакт людини з хворою твариною може призвести до зараження сказом. Це є зміна психологічного навіть стану людини, тобто починається боязнь світла, відмова від води, нервові всякі зриви, а потім паралічі, відповідно, і закінчується все смертю. Олена Данило, Роман Гнатишин, ЮА Львів. У Жидачівському районному суді сьогодні розглядали справу двох лікарів місцевої районної лікарні, яких підозрюють у смерті 12-річного хлопця. Лікаря Юрія Михайлюка на 2 місяці відсторонили від роботи і обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Такий самий запобіжний захід обрали і для лікарки Анни Чущак. Нагадаю, 20 червня 2017 року 12-річного Романа Кулака привезли до Жидачівської районної лікарні. Хлопець скаржився на біль у животі. Наступного дня його перевели у Львівську обласну дитячу лікарню «Охмадит». 27 червня хлопчик помер. Його батько стверджує, що син помер через неправильно встановлений діагноз і неякісну допомогу лікарів. Деталі далі у сюжеті. О 10-й годині суддя заходить до зали. Спершу прокурор зачитує клопотання для лікарки Анни Чущак, яка у час, коли привезли 12-річного Романа Кулака, чергувала у приймальному відділенні. Жінка звільнилась 1 лютого 2018 року. Запитуємо, що сьогодні просить прокурор у суді. Особистих зобов'язань, покладених обов'язків згідно кримінально-процесуального кодексу. Те, що вона не працює, це можна би сказати як наслідок вже, вона звільнена з займаної посади. А про те, що розглядається далі особисте зобов'язання, це просто покладається заходи забезпечення їхніх дотримання їхніх обов'язків під час розгляду даного кримінального провадження в суді. Рішення прокурора суддя задовольняє. Покласти на обвинувачену Чущак Ганну Іллівну обов'язки: прибувати до суду за першим викликом, не відлучатись із населеного пункту, якому проживає без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця свого проживання та роботи, утримуватися від спілкування із свідками та експертами, які можуть бути допитані у даному кримінальному провадженні. Строк дії ухвали становить 2 місяці з дня постановлення ухвали, тобто до 13 липня 2019 року включно. Таке ж рішення суддя приймає для ще одного лікаря Юрія Михайлюка. Для нього прокурор зачитує ще одне клопотання – відсторонити лікаря від роботи. Адвокат чоловіка Олег Мицик рішення заперечує. Це є заперечення, є витяг з історії хвороби батька мого довірителя, який в лютому місяці отримав курс хіміотерапії. Виступили у суді і свідки. Вони лікарі, які працюють разом з Юрієм Михайлюком. Вислухавши всі сторони, суддя йде до нарадчої кімнати, після чого приймає рішення – відсторонити лікаря від роботи. Строком на 2 місяці, тобто до 13 липня 2019 року включно. Замість того, щоб почати розгляд справи і встановити, є вина чи нема вина лікаря, вина яких лікарів, якої лікарні в даному випадку є,
прокурор разом з потерпілими завантажують суд розглядом процедурних клопотань, пов'язаних, встановлення міфічних обов'язків, з'являється досудове засідання, відсторонень від посади і таке інше, чого, як правило, ніколи не мав в подібній категорії справ. Засідання тривало 4 години. Про рішення судді для двох лікарів Володимир Кулак, батько покійного Романа Кулака, каже. Винного цього лікаря, іншого лікаря, тюрма не виправить і нічого вона мені сина чи іншу дитину чи людину не поверне. Так, от потрібно запроваджувати ліцензування лікарів. Забрав ліцензію, він не має права. І тоді не треба цих судових витрат. А це приймальне відділення Жидачівської районної лікарні. 20 червня 2017 року сюди привезли 12-річного Романа Кулака. Тут його оглядали лікарі, справу яких сьогодні розглядали у суді. Також сьогодні сторона потерпілих попросила про відвід судді у цій справі. Коли це рішення приймуть, тоді і визначать дату наступного судового засідання. Ліля Гончарук, Роман Гуд, ЮА Львів. Сьогодні о 12-й годині організатори фестивалю вишиванки прикрасили більше 20 дерев на проспекті Свободи вишитими візерунками. На екрані ви бачите, як це відбувалось. Нагадаю, у четвер, 16 травня, відбудеться фестиваль вишиванки. На проспекті Свободи організують концерти, майстер-класи та пригощатимуть випічкою. Цього року ми ще розробили такий крутий QR-код. Заходиш на свою камеру, скажеш сюди і пише відкрити в програмі Facebook, і вам зразу безпосередньо вибуває фестиваль вишиванки. І ви можете подивитися всі події, які будуть відбуватися у нас на фестивалі. Метою нашої акції є популяризувати, розуміти наші українські звичаї, традиції в народі, пояснити людям, що вишиванка – це наш код нації, і що це завжди стильно, круто, трендово. Ну і, звичайно, закликати людей до самого святкування фестивалю вишиванки, яке буде відбуватися 16 травня, вже в четвер, на проспекті Свободи. І також у четвер із нагоди Дня вишиванки львівські статуї та фігуру лева, що встановили до сторіччя ЗУНР, одягнуть у вишиванки. На площі Ринок діятимуть тематичні фотозони та відкриють фотовиставку дітей з інвалідністю у вишиванках. Ми будемо одягати двох левчиків. Опісля відкриваємо виставку дітей з особливими потребами у вишиванках, де будуть присутні люди, які долучились до організації цієї виставки, а потім будемо мати можливість спостерігати міні-рекорд, як казали організатори, студенти з УАЛ, найдовша вишиванка намальована на пергаменті. В нас зараз з'явилася ідея зробити частинку кожної області України як частину великої карти з її ідентичною вишиванкою і дати можливість учасникам заходу розмалювати в кольори ці області і потім в результаті скласти одну велику карту України і показати, наскільки ми різноманітні, але ми всі є українці, ми всі маємо свою ідентичність українця і що вишиванка – це наш генетичний код. І це всі новини на цю мить. Вже за кілька хвилин дивіться проект «Дебати Львів». Я ж нагадаю, важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому інтернет-порталі та на сторінках у соцмережах. Більше дивіться вже о 20:30. Дочекайтесь.